Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з дискретної математики. І перед тим, як розпочати чергову лекцію, то я хочу нагадати, що цю лекцію, а також інші лекції, ви можете знайти на моїй веб-сторінці. Там де методичні вказівки, методичні матеріали. Дискретна математика. І сьогодні наша лекція буде присвячена законам логіки першого порядку. Також після запису цієї лекції на цій ж самій сторінці буде викладена повністю лекція записана. Ну що ж, ми тоді починаємо нашу лекцію. Отже, лекція номер 4 – закони логіки першого порядку. Еквівалентні формули логіки висловлення залишаються еквівалентними й у логіці першого порядку. Однак у логіці першого порядку існують еквівалентності, які ми будемо називати законами, пов'язані зі специфікою означення об'єктів логіки першого порядку. Дві формули логіки першого порядку називаються еквівалентними, якщо вони набувають однакових значень істинності для довільних значень вільних змінних. Зокрема, якщо формули P і Q еквівалентні, то формула P еквівалентна Q тавтологія. І навпаки, еквівалентність формул P і Q записують так: P дорівнює Q. Задача побудови законів логіки першого порядку полягає в доведенні еквівалентності формул P і Q. У логіці висловлення еквівалентність двох висловлень можна перевірити, побудувавши відповідні таблиці істинності. У логіці першого порядку логічна процедура в загальному випадку неможлива, оскільки предметні змінні можуть мати нескінченні предметні області, а тому повний перебір усіх їх значень є неможливим. В наступній теоремі наведено основні закони логіки першого порядку. Зауважимо, що у формулах представлено лише зв'язані змінні. Заперечення того, що для будь-якого x, px еквівалентно існує x, не px. Заперечення того, заперечення висловлення існує x, px еквівалентно для будь-яких x, не px. Для будь-яких x, px і qx еквівалентно для будь-яких x, px і для будь-яких x, qx. Висловлення існує x, px або qx еквівалентно висловленню, перепрошую, предикату чи формулі існує x, px або існує x, qx. Для будь-яких x, px і qx еквівалентно для будь-яких x і q. Для будь-яких x, p, x або q еквівалентно для будь-яких x, p, q, p, x і q, або q. Існує x, p, x і q еквівалентно існує x, p, x і q. Існує x, p, x або q еквівалентно існує x такий, що p, x або q. Для будь-яких x, для будь-яких y, p від x, y еквівалентно для будь-яких y, для будь-яких y, x, p, x, y. Існує x, існує y, що p, x, y еквівалентно, існує y, існує x, що p, x, y. Доведемо перше. Нехай для деякого предикатного символу p та предметної області d ліва частина еквівалентності істина. Тоді не існує такого А з предметної області, де для якого висловлення П від А істинне. Отже, для довільного А висловлення П від А хибне, а висловлення заперечення П від А істинне, а тому права частина еквівалентності істинна. Якщо ліва частина еквівалентності хибна, то існує таке А з області предметної області D, так, для якого висловлення P від A істинне, тобто права частина еквівалентності хибна.
Твердження, заперечення існує х px, еквівалентне, що для будь-яких х не px, будеться аналогічно. Доведемо третє твердження. Припустимо, що ліва частина еквівалентності істина для деяких P і Q, тобто для довільного A з області D, приватної області D, істинне висловлення P, A і Q, A. Тому висловлення P, A і Q, A одночасно істинні для довільного A з D, тобто твердження для будь-якого X, P, X і для будь-якого X, Q, X істинне. Якщо ж ліва частина еквівалентності хибна, то для деякого A з D хибне хоча б одне з висловлень P, A або Q, A. Це означає, що хибне одне з висловлень для будь-якого X, P, X або для будь-якого X, Q, X. Тобто хибна і права частина еквівалентності. Твердження четверте. Існує X, що P, X або Q, X. Еквівалентно тому, що існує x, що px, або існує x, що qx, доводиться логічно. Твердження 5-10 пропонуємо слухачам довести самостійно. Ну, як вправо, так, ми даємо доведіть твердження 2-4, 4 до 10, передній теорії. Ну що ж, перейдемо до прикладу. Приклад. Проілюструємо еквівалентність заперечення предикату для будь-яких x, px дорівнює еквівалентно існує x, не px. Розглянемо заперечення речення. Кожний учень школи вивчає англійську мову. Це речення можна записати з допомогою квантора загальності так. Для будь-якого x, px, де px речення x вивчає англійську мову. Заперечення такого речення буде наступним. Це не так, що кожен учень школи вивчає англійську мову, і воно еквівалентно реченню. Існує такий учень в школі, який не вивчає англійську мову. Наступний приклад. Розглянемо речення. У школі існує учень, який вивчає англійську мову. Його можна записати так. Існує x, px, де px учень вивчає англійську мову. Заперечення такого речення таке. Це не так, що в школі існує учень, який вивчає англійську мову. І воно еквівалентно. Кожний учень в школі не вивчає англійську мову. Це ілюструє еквівалентність предикатів заперечення x, px, еквівалентно для будь-яких x, не px. Право на домашню роботу. Наведіть приклад, що речення ось таке, так що переставляти квантори існування та для будь-яких не можна. Якщо D складається з елементів А1, А2 і так далі, скінчена предмета область змінної X у предикаті P від X, то можна скористатися логічними еквівалентом для будь-яких PX дорівнює PA і PA1 і PA2 і так далі PAN. І існує XPX еквівалентно PA1 або PA2 або і так далі, або PAN. У цьому випадку заперечення квантифікованої формули дає той самий результат, що й застосування відповідного закону де Моргана. Це випливає з того, що для будь-яких x, px заперечення, так? Це є заперечення такого, що висловлення, що P від A1 і P від A2 і так далі, і P від AN, так? А за законами де Моргана це є заперечення P від A, або заперечення P від B, або і так далі, або заперечення P від A. І відповідно заперечення предикату існує X, PX, так? Це є заперечення висловлення, що P від A1, або P від A2, або і так далі, або P від AN, а це еквівалентно тому, що це заперечення від PA1 і заперечення PA2 і так далі, і заперечення PAN. Останні формули еквівалентні формули відповідно існує x не px, так? І для будь-яких x px відповідно. Ну що ж, ми на цьому завершуємо нашу коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Успіхів, щастя, здоров'я і закінчення війни. Дякую.